Футбол має бути видовищем, аби глядачам цікаво було приходити на матчі, вважає новий наставник МФК «Миколаїв». І це видовище він таки організував у домашньому протистоянні з «Реал Фармою». Подробиці цього поєдинку дивіться в наступному сюжеті. 2 листопада офіційний сайт МФК «Миколаїв» повідомив про зміни на тренерському візку команди. Замість Сергія Шевченка, який очолив «Корабелів» на старті цього сезону, прийшов Едуард Павлов. З попереднім наставником, а також його асистентами Дмитром Назаренком і Андрієм Лазарчуком припинили співпрацю за обопільною згодою, пише сайт команди. Новий наставник «Корабелів» попередньо працював асистентом головного тренера ФК «Львів» і «Сталь», головним наставником столичного «Арсеналу» Ю-19 і футбольного клубу «Єреван». З Миколаєвом і місцевим футболом його теж пов'язують давні стосунки, прокоментував Едуард Павлов. Я миколаївському футболу і лично Сергію Анатолійовичу Кантору должен. Я работал здесь в школе, в детской, и так сложилась ситуация, я уехал в команду премьер-лиги, так получилось. И после того, как мне Сергей Анатольевич позвонил, сказал, у нас вот такая ситуация, и нужен тренер, ну, нужно приехать и помочь команде, я не задумываясь, у него спросил, когда нужно быть. Він сказав завтра. Я сів в машину і приїхав. Близько тижня він знайомився з командою. І перше, що впало у вічі, треба працювати над завершальними ударами по воротах. Причому не тільки над їх якістю, але й кількістю. Посилювати команду немає ресурсів. Працюватимуть з тими, хто є. І в першу чергу, зауважив Едуард Павлов, мінятимуть психологію гравців. Футбол – це видовище. І треба, щоб це розумів не тільки тренер. Вторая ліга – це ж вважається команда, як команда мастеров. Це ж не любительський футбол, вже професіональний. Ребята на этом уровне и в том возрасте, в котором они находятся, они должны играть в более активный, в более агрессивный, в продуктивный и зрелищный футбол. Футбол – это зрелище, и мы должны его предоставить болельщикам и зрителям. Нужно так построить тренировочный процесс, нужно так к ним достучаться до них, чтобы они это делали как бы не потому, что я требую и подсказываю, а как вроде бы как они сами так это понимают и сами так играют. Но вот задача тренера сделать так, чтобы они это не из-под палки делали, а как будто это как так и надо, и они так понимают футбол. Дебютував Едуард Павлов у якості головного тренера у домашньому поєдинку Миколаєва з одеською «Реалфармою». Південне дербі, у якому саме миколаївці виступали фаворитами. Перше протистояння цього сезону між командами завершилось впевненою перемогою «Корабелів». Тож і на цей матч вболівальники клубу мали такі ж сподівання. Скажемо, що в умовах червоної карантинної зони поєдинок відбувався без глядачів. Однак ультрас і найвідданіші фани все одно прийшли поспостерігати за грою. На щастя, пагорби навколо стадіона дозволяють це зробити. Перший тайм особливо яскравими моментами не запам'ятався. У другому гра пожвавішала. На 55-й хвилині після подачі стандарту Лиховидовим Колесніков пробивав головою. Однак Фастов прочитав цей удар. За кілька хвилин черговий небезпечний штрафний. Цього разу у виконанні Микити Ігуменова. Фастов знову на місці. Далі настала черга миколаївців перевіряти воротаря суперників на реакцію. Після проходу Сурженка по флангу удар прийшовся вище воріт. Потім Кравченко бив низом, але удар виявився нескладним для Дмитра Стародубцева. Болівальники скандували «Миколаїв до перемоги», але першими крок до перемоги зробили гості. Суддя угледів порушення у виконанні Максима Сурженка у власному штрафному і вказав на 11-метровий. Виконувати його пішов Абузраа Ясін і розвів м'яч і Фастова по різних кутах. 0-1. «Реал Фарма» виходить уперед. Після пропущеного м'яча «Корабели» заграли агресивніше, а одесити всіма силами кинулись захищати свої ворота. На 82-й хвилині після атаки миколаївців і невдалого сейву Стародубцева автору єдиного поки голу довелося буквально виносити м'яч з лінії воріт «Реал Фарми». Під зав'язку гри пристрасті розпалились настільки, що ледь не переросли у бійку. Наставник «Корабелів» за зайві емоції отримав червону картку і змушений був покинути поле. До закінчення основного часу Кравченко спробував зрівняти рахунок, але головою пробив повз ворота. Арбітер компенсував 4 хвилини і на останній з них удача таки повернулась до «Корабелів». М'яч поцілив у руку Сергію Онуфраку і суддя вказав на 11-метровий, цього разу у ворота «Реал Фарми». Реалізував його Юрій Голубка. І фінальний свисток арбітра зафіксував нічию 1-1. То потрібно було вскривати їх через фланги, не відігруватися назад, не контролювати м'яч, а створювати остроту на флангах, за счет чого ми і повинні були вскрити
соперника, мы пропустили. И вот после этого футболисты наши стали играть так, я сказал им сейчас в раздевалке, так, как они должны были играть с самого начала. И если бы так все и происходило, я думаю, что результат бы был сегодня положительный в нашу сторону и был бы совсем другой. По своей команде я могу сказать, что сыграли одну из лучших игр в этом сезоне и проявили себя достаточно неплохо. Но как бы результат ничья, в принципе, как бы я думаю, что обе команды заслуживали и одна, и вторая на победу, поэтому я думаю, що получилось, як получилось. До зимової перерви Миколаєву залишилося 3 гри, і їх треба вигравати. Едуард Павлов не оминув увагою завдання, які стоять перед командою. А вони, як завжди, амбітні. Ми повинні були закінчити перший круг, от десь в шагі, в полушагі от цих команд, які там знаходяться на першому, второму, третьому місці. То есть задача была такая, поставлена еще перед предыдущим тренером, и она как бы не снимается, не снималась и не снимается после того, как я возглавил команду. Я сам по себе, я максималист. И придя сюда, из той ситуации, которая есть, я как бы поставил задачу перед собой, перед футболистами. Мы должны были выиграть все 4 игры, оставшиеся 4 игры. Она не снимается и сейчас. Это то, что мы сыграли сегодня в ничью, и те 3 игры, которые остались, это ни о чем не говорит. Это футбол. Сегодня так, завтра так. Задача как стояла, так и стоит. И задача дальше так и стоит. Выиграть в следующие 3 игры.